Негативно. Чому? Тому що він знає свою роботу, не перший рік воює. А що сирський зробить? Я сирського не знаю взагалі, це хоч показав, що здержують все-таки. Я сам споліг і знаю, як це важко. Я був там, коли ця гайдота до нас прийшла. Це символ ЗСУ. У мене син і онук ЗСУ. Син загинув. Він для мене українець, мужній, справжній, чесний, порядний. Залужному я поки не бачила за нього. Соромно, кого поставить. Головне, щоб закінчилась війна і все було у нас хорошо. Так, якщо президент вважає нужним, раді Бога, якщо буде там краще, то... Не підтримую. Чому? Ну, тому що я не бачу, з якого приводу конкретно він був звільнений. І він користується великою довірою і військових, і цивільних. Я не знаю, як ставиться, і не розумію в цьому ділі. Пусть вони самі рішать. Чому ми будемо суддями судити того, кого ми не знаємо? Дуже цінував людське життя, скажімо так. І наших хлопців теж цінував. Я боюсь, що з сирським такого не буде. Можливо, дійсно були потрібні якісь зміни. Його ж не за провину якусь звільнили, а щоб другому місто дати. Може, якась у другого буде стратегія інша.